Ізоляцію трубопроводу у цеху виробництва аміаку 1Б ведуть азотівські ізолювальники Анна Чеснокова та Ірина Радюк. Це одна з багатьох подібних робіт, які виконують працівники дільниці термоізоляції ремонтно-будівельного цеху в усіх структурних підрозділах Сєвєродонецького азоту «Остхем». Їхня праця постійно затребувана, бо ізолювання обладнання – важливий етап його ефективної роботи у будь-якому цеху. Термоизоляция очень важна для цехов нашего предприятия, так как этим самым мы уменьшаем теплопотери, мы придаем эстетический вид трубопроводам, емкостям, изолируем мы матами минераловатными прошивными и сверху покрываем РСТ или стеклотканью, или покрываем сталью оцинкованной. От того, что по этим трубопроводам идет, в зависимости от пожеланий механиков цехов, емкости обычно мы покрываем металлом по матам минераловатным. Трубопроводы в большинстве своем стеклопластиком. Частину ізоляційних елементів, зокрема так звані килимки, майстрині дільниці термоізоляції виготовляють власноруч. Изолируем прошивными минеральной ватой, покрываем РСТ, ковриками, стеклопластиком, тканью. Коврики мы сами готовим, шьем стекловатой, стеклотканью. Загалом же, підкреслюють спеціалісти дільниці, праця ізолювальника дуже нелегка і вимагає повної концентрації сил та навичок. Очень часто мы выполняем работы повышенной опасности. Это работы на высоте, с лесов, с автогидроподъемника, работы в замкнутых пространствах, в емкостях, в баках. То есть труд очень самоотверженный в любую погоду, летом, когда очень жарко, зимой, когда очень холодно, то есть в любых условиях. Самі спеціалісти дільниці відзначають, для того, щоб підготувати фахівця-ізолювальника, потрібен мінімум рік постійної практики. У представників Азотівського ремонтно-будівельного цеху є можливість та широкий фронт робіт, щоб підвищувати свою професійну майстерність та одночасно робити свій внесок у забезпечення ефективності роботи всього підприємства.